вечора, кажу усім глядачам каналу ТТБ. Як завжди, о цій порі програма «На часі». Сьогодні гість нашої студії – голова Державного агентства з питань кіно Пилип Іллєнко. Доброго вечора. Доброго вечора. Отож, скажу, що особливо цікавою наша розмова буде для шанувальників українського кінематографу. Ну, власне, про боротьбу з російською пропагандою і про власне виробництво впродовж наступних півгодини будемо говорити. Отож, будьте з нами. Ну, я так розумію, що причиною вашого візиту до Тернополя є, власне, відкриття, презентація першого всеукраїнського кінофоруму. Тут важливе слово «кінофоруму», а не «кінофестивалю» у Тернополі. Як оцінюєте, власне, підбірку тих фільмів, які презентуємо цими днями у Тернополі, і взагалі організація, тому що ми вперше таке організовуємо, вперше беремося, чи на правильному шляху? Ну, я вважаю, що 100% на правильному, і дуже важлива і цікава подія, тому що вона наповнена дуже великою кількістю українських фільмів, причому це не тільки фільми, такі як, наприклад, «Гніздо горлиці», які от-от виходять в прокати, які мають передпрем'єрні покази в рамках цієї події. А це також демонстрація глядачу української класики, причому ще періоду до Довженківського. Тобто ви найстарший фільм, який буде в цій програмі, йому вже виповнилося більше 90 років. І це важливо підкреслити, що незважаючи на те, що у нас відбулася перерва така серйозна кінематографічна в 90-ті і нульові роки, коли українське кіно пішло в такий собі андерграунд повний, зараз відбувається його, не хочу казати реанімація, мабуть, відродження. Але все одно необхідно усвідомлювати, що ми не будуємо кінематограф на порожньому місці, що ми маємо грандіозну кінематографічну спадщину, якою можемо пишатися, яка вплинула на загальносвітовий кінематографічний контекст. І українське кіно мало велике минуле, має перспективне сьогодення, і я впевнений, що має велике майбутнє. Це дуже важливо, тому що, власне, з переліку цих фільмів, які презентують цими днями, 10 днів триватиме цей кінофорум, власне, багато фільмів досить старих, яких я не бачила, про які я не чула. І тут важливо, щоб ми ж мали ці фільми, так? Ми відзнімали, Україна відзнімала, ну, ще не будучи Україною, так? Але, в принципі, важливо, що сьогодні маємо можливість передивитися, так, і десь соромом сказати, що так, ми не чули про це, ми не чули про цих режисерів. Ну, от тепер буде у всіх нагода повернути собі це, скажімо так, знання, зруйнувати от такий міф про, мовляв, якусь провінційну упослідженість України і українців, тому що ми дуже часто, на жаль, просто якось соромимось пишатися тими здобутками, які ми маємо. А треба бути більш таким гордим своїм минулим, і це надихатиме на майбутню роботу. Тому що дійсно ті стрічки, які тут є, і від найсвіжіших, і до класичних, можна сказати, таких вже історичних, я б навіть сказав, не тому що вони про історію, тому що вони самі вже є історією світового і українського кіно, вони, я думаю, що любителям кінематографу дуже багато розкажуть про якісь абсолютно невідомі сторінки, з яких ґрунтувався, на яких народжувався сучасний контекст культурний і мистецький в Україні. Ну, власне, про добірку фільмів, про нові фільми, про режисерів, про те, що буде ще до прем'єрою на цьому кінофорумі, поговоримо далі. Але я думаю, що мої глядачі мене не пробачать, якщо я вас не запитаю про ваше бачення, про ваші враження, тому що читала, що ви переглядали фільм «Волинь» у Польщі. І, ну, от, що можете сказати? Я, на щастя, чи, на жаль, думаю, на щастя його не бачила, але з тих відгуків, ну, ви як фахівець, дайте. Ви знаєте, я перебував на Варшавському фестивалі, був запрошений взяти участь в кіноринку, тому що там з 12 фільмів, які були представлені на кіноринку, 4 – це були українські стрічки, з яких 3 створюються за підтримки Державного агентства України з питань кіно. Деякі з них копродукційні. Але, перебуваючи в той час в Варшаві, я не міг просто не подивитися фільм «Волинь», для того, щоб
мати можливість скласти своє власне враження. Пішов просто в звичайний кінотеатр, купив квиток. І я був, ну, я очікував різного, але фільм, на жаль, перевершив всі мої такі негативні очікування через те, що я побачив не спробу художнього висловлювання митця, а я побачив спробу створити кліше, створити такі колективні образи представників різних націй, які будуть репрезентативними щодо всіх представників цієї нації, не відокремлюючи їх індивідуально. Що вас найбільше вразило? Якраз українці, вони наділені не гіршими якостями. І практично проводяться навіть такі аналогії, паралелі, коли німці фактично виявляються рятівниками від українців, жертв, які, значить, там переслідуються українцями. І це, мені здається, абсолютно непродуктивний шлях, тому що мистецтво – це дуже велика зброя. Мистецтво може створювати символи культурні і історичні міфи, може створювати архетипи, які потім житимуть дуже довго, які важко буде деконструювати. І цей фільм, враховуючи те, що я сидів, переглядав його у залі, в якому не було вільних місць, і більшість глядачів – це були молоді люди, ну, в цьому, я вважаю, є дуже велика проблема. До речі, кажуть, що б'є рекорди по перегляду фільмів. Так, я переконаний, що ми не маємо, ну, повторювати помилку, власне кажучи, авторів фільму, тому що і сприймати, значить, от позицію цих авторів цього фільму як загальну колективну позицію всього польського кінематографу. Тому що я буквально днями на закритті Київського фестивалю «Молодість» подивився останній фільм Анджея Вайди, який недавно пішов в життя. І саме фільм Вайди, він говорить якраз, власне кажучи, і про небезпеку от таких речей в мистецтві. Ну, які можуть бути наслідки, в принципі, чи може бути якась відповідальність для режисера? Власне, він говорить про те, що це не історичний, а художній фільм, так, наскільки я розумію? Ну, звичайно, це художній фільм, але тобто це ми також можемо якось це не фантастичний фільм, це фільм, який чітко відсилає всіх до конкретики, хоч він називає там конкретного села і так далі, але, ну, всім зрозуміло, про що йдеться. Це чітко означено, там повністю відтворений там історичний контекст, і це все легко прочитується. Тим більше, що там і національні ознаки присутні абсолютно точно, тому що українці називаються українцями, говорять всі українською мовою. І, на жаль, говорять українською мовою без акценту польського. Тобто це українські актори. Ну, давайте вже перейдемо до того, що тернопільські актори відзнімалися, ну, у цьому фільмі. Наскільки я знаю, фільмі, в тому числі і тернопільські. І львівські. Але, ну, це не важливо, там, з якого вони міста. Головне, що, в принципі, знаєте, я не можу бути суддєю актором, тому що акторам щодо акторів, тому що я сам походжу з родини мистецької, я знаю, що таке акторська професія, наскільки вона складна, наскільки вона непевна, наскільки багато проблем виникає в людей, які пішли цим шляхом. Бо моя мама, власне кажучи, актриса, я все це спостерігав всередині. Але все-таки, я думаю, що, знаєте, людям, акторам, Бог дав великий дар. Цей дар – їхній талант. В інших його нема. І як вони розпоряджаються своїм талантом – це їх відповідальність, і вони мають, ну, мабуть, думати про те, про наслідки їх зйомок в тому чи іншому фільмі. І не треба казати, що вони там не монтували цей фільм, вони не знали, як він буде. Ну, був сценарій. Наскільки я знаю, він був запропонований ведучим українським
кастинг-директорам для того, щоб вони запропонували українським акторам. Значна частина, навіть кастинг-директорів, відмовилися працювати з цим сценарієм. Багато акторів зараз, ну і тоді казали, що вони відмовилися, і багато відмовився. Я не можу бути знов-таки суддею, але ну, мені просто особисто прикро, що... І це не перший раз таке трапляється. Українські актори, на жаль, дуже часто брали участь в різних фільмах, які були, м'яко кажучи, антиукраїнські. Ну, і нам дуже прикро, що є серед акторів тернополяни. Власне, розумію, що десь давати оцінку, ну, ми не маємо права, так, морального права, але, в принципі, в нас при обласній раді створили робочу групу, аби обговорити, обдумати, що робити, чи є право звільнити. Тобто, якщо говорити про такі десь аспекти юридичні, тобто, чи можемо ми якось впливати, чи не можемо? Чи може хтось їх звільнити, ну, чи не може? Питання лежить не в площині юриспруденції. Юриспруденція – це, я юрист за освітою, це наука, яка оперує там юридичними фактами, якимись такими речами. Є питання сумління, і я думаю, що це, от, власне кажучи, питання далі до митців цих, питання далі до їхніх глядачів, як... Можливо, людина може і усвідомити свою помилку з іншого боку. Я знов-таки, я не хочу бути суддею, я не маю морального права. Так, бо я виходжу з того, якщо в нас є десь певні заборони на трансляцію антиукраїнських фільмів, так, то, в принципі, це юридично, так, є відповідальність. То, можливо, могла би бути так, чи передбачена, чи також бути відповідальність за участь в таких фільмах. Ну, хоча, в принципі, звісно, я думаю, що це питання існування от громадянського суспільства. Чи підемо ми потім дивитися в кожній вистави, країні так? Існує громадська думка, яка стримує багатьох людей від того, щоб взяти участь в тому чи іншому проєкті, який, наприклад, суперечить ну, загальним принципам публічної моралі в цьому суспільстві. І саме реакція суспільства, вона буде диктувати, чи далі хтось буде брати участь в подібних проєктах, чи ні. Тобто, якщо буде якась реакція громадськості, то, мабуть, це стане для багатьох таким чи то уроком, чи то прецедентом, який вплине в подальшому на прийняття тих чи інших рішень. Я думаю, що це найбільш правильний механізм, це має бути суспільна думка певна. Так, вона може бути різна. Заборона – це щось таке радянське, так? Хочеться зараз реагувати. Ну, там, звільнити з театру людину, мабуть, це найпростіше, що можна зробити, але питання в тому, тоді, де буде межа, наприклад, яким чином встановити, хто там в яку роль зіграв, чи... Ну, тобто, це вже тоді кожна... Знов-таки, це дискусія вже не юридична абсолютно. Розумію вас. І ну, хочу запитати, фільм зняли, в принципі, з показу в Україні. Чи можливо таке, що ми будемо його бачити? До нас чи... ніхто не звертався з ідеєю того, що він хоче організувати прокат цього фільму в Україні і попросити у нас оформити прокатне посвідчення. Я думаю, що всі прокатники, в принципі, і так розуміють, що, м'яко кажучи, це може привести до якихось дуже складних напружень у суспільстві, які не підуть на користь, скажімо так, налагодженню стосунків між нашими народами. І цей фільм, він входить в протиріччя з тезою Іоанна Павла ІІ про те, що пробачаємо і просимо пробачення. Бо саме ну, така теза, вона відкриває шлях до діалогу і порозуміння. Ми зараз реалізуємо спільно декілька проєктів разом з польськими кінематографістами. Ми дуже зацікавлені у створенні фільмів, які будуть сприяти порозумінню між нашими народами, які будуть відкривати ті речі, які можуть працювати на позитив. Ми усвідомлюємо всю складність наших стосунків, але вони мають базуватися все-таки на
взаємних, скажімо так, спробах порозумітися, а не в односторонніх якихось таких речах з використанням мистецтва, тому що це дуже неправильно в таких моментах задіювати мистецтво. Ну, давайте так повернемося, власне, до заборони російських серіалів там, чи певних інших заборон, де знімалися російські актори. Чи можемо ми назвати приблизну цифру, так, кількість фільмів, серіалів? Десь вже наближається до 500. Це і фільми, і серіали, які... Постійно збільшується ця цифра. Остання була, по-моєму, 476, але, по-моєму, сьогодні ще один фільм заборонили. Ну, ми розуміємо, що якщо ми щось забороняємо, треба пропонувати альтернативу. За цей час, так, що ви очолюєте Держагентство, що, чим можемо найбільше пишатися? Чи можемо сказати кількість фільмів? Чи можемо назвати, власне, ті, які, ну, які ми найбільше пишаємося? Знаєте, коли я очолив агентство, фактично було повністю відсутнє фінансування кіноіндустрії. Це був дуже складний час, це був серпень 2014 року, ми всі пам'ятаємо, що відбувалося тоді. Звичайно, я розумію, чому не було грошей на кіно, тому що просто стояло питання, чи взагалі ми зможемо втримати державу нашу. Ну, знаєте, ми подивилися на декларації і зрозуміли, чому взагалі не було грошей. Але нам через це... Ми потрапили в ситуацію, що більшість фільмів, які створювалися за підтримки держави, зупинилися. Бо фінансування було дуже мале, тільки декілька з них там ще живріли, більшість законсервувалися. І весь 2015 рік ми витратили на те, щоб добитися, навіть маючи невеликий бюджет, його вчасного надходження, і потроху реанімувати всі фільми, які були в зупинці. І при кінці минулого року нам вдалося добитися збільшення фінансування. Це дозволило нам запустити в листопаді-грудні минулого року, тобто рік назад приблизно, 42 нових стрічки виробництва. З них 12 – це ігрові повнометражні фільми. З них 6 – це фільми, які створюються в спільному виробництві з європейськими країнами. Потім ми додатково провели ще декілька конкурсних відборів, запустили ще ряд фільмів. На сьогоднішній день ми за оцей рік запустили приблизно, по-моєму, цифра 65 стрічок. Це різні жанри і формати. Це і документальні фільми, це і анімаційні фільми, це і фільми дебютні, короткометражні, ігрові. Це фільми артхаусні, але більшість з них – це, ну, з повнометражних ігрових, це фільми, орієнтовані на широку аудиторію. На жаль, кіно знімається не швидко. Воно знімається півтора року, два року. Це якщо нема великих форс-мажорів, які іноді трапляються в нашій країні. Але ми намагаємося їх уникати. І вже зараз, вже цієї осені розпочалася така хвиля. Мені, до речі, подобається назва форуму «Кінохвиля». От розпочалася така кінохвиля виходу в прокат українських фільмів. Зараз в прокаті знаходиться фільм «Микита Кожем'яка». Це перший український 3D-анімаційний фільм для сімейного перегляду. Він встановив рекорд за перший вікенд для українського кіно взагалі по обсягу зібраних коштів. І він продовжує демонструватися. Зараз у нього така знову збільшується кількість залів, в яких він демонструється. На третьому вже, чи навіть це вже четвертий тиждень зараз відбувається його прокату. Це дуже хороший показник. І цей фільм має перспективу зараз бути проданим мінімум в 20 закордонних держав. Так, щодо інших фільмів, вже, якщо не мультфільми, а такі фільми, які обов'язково, можливо, ви б рекомендували, що ви, українці, мусите подивитися. Найближчим часом, 10 листопада, в широкий прокат виходить фільм Тараса Ткаченка «Гніздо горлиці». Це така історія української заробітчанки, яка живе між Україною і Італією. Це історія, яка знайома дуже багатьом нашим співвітчизникам. І, власне кажучи, розкривається історія її сімейних стосунків, історія, в принципі,
яка буде цікава абсолютно, я думаю, всім українським глядачам. Ті відгуки, які ми чуємо після перших переглядів, ну, дуже позитивні від глядачів. Потім вийде 8 грудня ще один український фільм, який створений за нашої підтримки. Він називається «Моя бабуся Фанні Каплан». Це про фільм такий біографічний, про такий міфологізований радянським режимом персонаж, вбивці, ну не вбивці, а жінки, яка здійснила замах на Леніна. І про таке прочитання абсолютно нове цієї всієї історії. До речі, в цьому фільмі запропоновано цікавий підхід. От у нас дуже часто кажуть, що в кіно, там, якщо це якісь персонажі, які не українці, то вони, мовляв, мають виправдано, що вони мають говорити російською мовою. Так от цей фільм повністю знятий українською мовою. Там навіть Леніна змусили говорити українською мовою. Направду. Цікаво. Ну, от, власне, коли ми говоримо про фінансування, що фінансування збільшило, я знаю, що у вересні навіть закон про підтримку Держкіно, так, проголосували? Так, було прийнято закон про державну підтримку кінематографії, хоча він зараз знаходиться на підписі у президента України, і ми очікуємо рішення президента. Тобто він ще думає, ще може бути таке, ну, що... Ну, він має право на це. Ну, щодо сум, ми говоримо, що фінансування збільшилося, що ми розуміли, в принципі, які це масштаби. На сьогоднішній рік заплановано приблизно чверть мільярда гривень на українське кіно. І на сьогоднішній рік цієї суми, в принципі, вистачає на тому етапі розвитку, який є. Проєктом бюджету, який прийнятий в першому читанні вже Верховною Радою, запропоновано на наступний рік передбачити 500 мільйонів гривень на кіноіндустрію. У нас, в принципі, вже є перелік фільмів, які ми будемо фінансувати за ці гроші. Це переможці, в тому числі, останнього конкурсного відбору, який завершився у вересні місяці цього року. Але законом, якщо він буде підписаний, не буде чинності, передбачено, що ми також зможемо фінансувати серіальне виробництво, а це саме те, чого дуже хоче український глядач, щоб побачити вже україномовні нарешті серіали, які зараз за приватні гроші з'являються не так часто, як хотілося би. Ми всі бачили, який інтерес був до «Століття Якова». Хочеться продовжити це все, але без державної підтримки приватним, навіть багатим, умовно кажучи, каналам дуже важко самостійно це виробляти. І що ще важливо, що цим законом буде запроваджено систему фінансових повернень іноземним кіновиробникам, які будуть приходити і знімати в Україні, створюючи таким чином тут робочі місця, розвиваючи інфраструктуру, і не тільки кінематографічну, а й всю супутню, бо вони будуть користуватися послугами всіх, скажімо так, сфер, які дотичні. Ну, всіх там, сфер послуг, транспортні, ми розуміємо. Готелі, ресторани, побутові якісь послуги, сфера розваг, туризму. Ну, власне кажучи, вся економіка практично. І тому буде і вже ініційовано нами створення регіональних фільм-комісій. Я знаю, що вже ця ініціатива зацікавила і владу міську Тернополя. Це питання вже активно вивчається. Я думаю, що ми поговоримо про це от під час цього форуму. То ми можемо представники тут Тернополя були на фаховому семінарі, який ми проводили по ініціюванню цих створень фінкомісії. Я думаю, що Тернопіль може бути в перспективі одним з міст, де може бути серйозний інтерес до проведення кінозйомок. В принципі, вже такий досвід, наскільки мені відомо, є. Ну і треба цим користатися, так як цим користується зараз вся Європа. І існує міжрегіональна конкуренція в кожній країні по залученню зйомок, знімальних груп. І існує міждержавна конкуренція. От Україна зараз буде вступати в цю міждержавну конкуренцію, а вже, скажімо так, в Україні, ну, ми реально маємо дуже великі перспективи по деяким регіонам, щоб зацікавити сюди приходити і знімати фільми.
Ну, власне, так ми говоримо про бюджети, так, про те, що... Ну, скільки приблизно вартує бюджет, ну, давайте, ну, гніздо, горлиці, напевно, можливо, брати, скажемо. Тому що, щоб ми розуміли цих 500 мільйонів, якщо нам дадуть, на що може вистачити? Ну, я вам скажу достатньо точно, щоб зняти в Україні повнометражний ігровий фільм, який буде цікавий глядачу в кінотеатрі подивитися, тому що там є ж у глядача певні очікування по якості, по динаміці, по тому, як це знято, що відбувається в кадрі. Якщо це сучасна історія, яка не передбачає якихось складнопостановочних там речей, там якихось складних спецефектів чи якихось там батальних сцен, то бюджет такого фільму може стартувати від 700 тисяч доларів і вище. Для того, щоб зняти історичний фільм, ну, вже треба говорити про мінімум десь 1,5 мільйона доларів і більше. Це десь от такі є показники по мінімальній собівартості. На жаль, ну, це диктується всіма цінами, які існують навіть не тільки на ринку кінематографічних послуг, але на всьому іншому. Так, тобто, а ситуація така, що в Україні дуже мало кінозалів, кінотеатрів. У нас в державі всього 466 залів було на першу половину цього року. Для порівняння, в Польщі 2,5 тисячі, в Росії вже там під 4, десь 3,5 тисячі. При тому, якщо взяти... Вони ще не поширені по всій Україні, вони сконцентровані в великих містах. В обласних центрах, так? Я, наприклад, родом з районного центру, в нас немає кінотеатру, хоча є приміщення, так, все стоїть, все занедбано, і лише, аби хтось вклав гроші і почав на цьому заробляти. Власне, щодо заробітку, чи є на сьогодні фільми українського виробництва, які окупили себе і які принесли заробіток? Тому що хочу згадати фільм «Брати. Остання сповідь», так, минулого року. Я його так і не подивилась, тому що в прокаті, звісно, я піду обов'язково, тому що в прокаті він був в нас в приватному кінотеатрі. Скажімо, перший раз, коли прем'єра показали ввечері, ну, звісно, я не змогла там прийти, тому що було дуже багато людей, але наступні дні його крутили в обід, тобто, що, в принципі, піти неможливо було. Зараз я розумію, що ситуація десь міняється, навпаки, десь хтось зацікавлений, тому що чим ліпший фільм, то вони дають в прокат пізніше, але, в принципі, тоді... Ну, тобто мені було дуже прикро, чому я не можу його подивитися. Чи от зараз яка ситуація і щодо заробітків? Ситуація така, що, в принципі, якщо ти робиш фільм, який орієнтований в першу чергу на українського глядача, то тоді дуже практично теоретично неможливо окупити його на українському ринку, тому що я тільки що пояснив, що він дуже маленький. Від кожного квитка половину вартості забирає собі сам кінотеатр. З того, що залишилося, відсотків 15-12 забирає собі, а може й більше, забирає собі дистриб'ютор. Ще існують затрати на промоцію, на рекламу. І от коли це все порахувати, то те, що залишилося, воно йде виробнику. А якщо ми розуміємо, що виробництво такого фільму коштувало там десь близько мільйона доларів, то фільм в прокаті має українському заробити там в 5 разів більше, має бути бокс-офіс. 5 мільйонів доларів, по-моєму, не заробив в Україні навіть жоден американський блокбастер з цього ринку. Тому якби це неможливо теоретично, і саме тому ми говоримо про необхідність державної підтримки, щоб держава давала частину коштів. Частину вже додавали приватні ресурси, бо інакше просто взагалі кіно зніматися не буде. Як тільки держава перестає в Україні фінансувати кіновиробництво, воно зупиняється. Або починає розвиватися так, як воно розвивалося, коли ми знімали фільми і серіали для Росії. Тому що тоді є весь російськомовний ринок доступний. І там вже, в принципі, може йтися про те, що фільм може окупитися. Може і то не тільки на російському ринку, а на всьому російськомовному ринку. Але ми розуміємо, що тоді виникає плата ідеологічна за участь в цьому бізнесі. Тобто ти маєш робити кіно російською мовою,
щоб співпадала ліпсінг, співпадав, артикуляція співпадала акторів. Ти маєш номери, щоб на машині були на машинах там всі російські написи на вулиці, російські. Всі поліцейські мають бути в російській формі, там якісь, якщо десь прапор чи герб, то це має бути на установі, то це все. Тобто це ідеологічна плата. І тоді це мало якийсь комерційний успіх. Якщо ми хочемо все-таки мати українське кіно, а не кіно зняте в Україні, тому що це дві великі дуже різниці. А ми, я думаю, що заслужили мати своє власне кіно, яке ми знімаємо самі для себе і про себе. Тому що люди завжди хочуть бачити кіно, яке ментально близьке. Так от тоді... Тут лише держава, так? Ми не лише. Я думаю, що якщо ми будемо розвиватися правильно, буде зростати просто, ну, і доходи людей. Тому що піти купити квиток в кінотеатр не кожен, на жаль, в нашій державі може. До речі, дуже дорого, так? Від 60 гривень. Ну, я вам хочу сказати, що за фільм «Волинь», про який ми говорили, я квиток коштував 33 злотих, 40 грошей, тобто це практично 9, більше 9 доларів. А 60 гривень – це 2,5 долари. Тобто, насправді, у нас ще й квитки коштують суттєво дешевше. Ну, в Києві вони коштують там дорожче, в Києві в середній квиток десь коштує близько 80-90 гривень. Але на хороші сеанси десь відстав, хороший кінотеатр. Якщо ми говоримо про те, але що... це все одно задорого для багатьох людей. Задорого. Ну, набагато дешевше піти в театр, і що багато тернополян... Це от дивно, до речі, бо в всьому світі квитки в театр коштують набагато дорожче. Дивно, ніж тому кіно. Що, власне, там працюють люди, це жива робота, так, а кіно увімкнути, чого би це вартувало. Ну, але, власне, так, що державного фінансування, чи це 100% державне фінансування, і чи є державна там квота, скажімо, чи їхні, чи держзамовлення, чи може, як держава впливає, оце кіно ми робимо, бо це нам вигідно, це ми не робимо, тому що це деякі нам не фільми вигідно. Ми можемо фінансувати 100%, в першу чергу це дебютні, анімаційні, неігрові, тобто документальні фільми, а також фільми для дитячої аудиторії. Це те, що може фінансуватися 100%. Решту фільми можемо фінансувати до 50% їх бюджетної вартості. Проблема в тому, що 50% – це замало, тому що другі 50% дуже важко залучити, особливо на фільми, наприклад, історичні. Тим більше, якщо вони ще будуть пов'язані з якимись там складнопостановочними сценами. Ну, от зараз там багато людей чекають від нас фільми про українську повстанську армію, наприклад. Це доволі дорого знімати таке кіно. Але ми все одно знімаємо і незабаром побачите декілька стрічок на цю тему. Фільми, проекти до реалізації ми обираємо на конкурсній основі. У нас кожного року відбувається два конкурсних відбори. У нас є незалежна експертна рада. І вона оцінює ці проекти. Саме оцінювання відбувається публічно. У нас є два етапи. Другий етап, він відбувається публічно, будь-хто може прийти з журналістів туди. Ну, ви як оцінюєте вплив держави і держзамовлення? Чи якийсь певний відсоток? Чи держава, ну, ви так, зараз, як держава? Фактично, нема такого, щоб ми от виходили і говорили, що ми хочемо, щоб там от режисер X зняв фільм по сценарію такому-то, про це, те-то, з такими-то акторами. Тобто ми не виступаємо як продюсери. Ми виступаємо як фонд, фактично, який дає підтримку існуючим проектам, які перемогли в конкурсі. Але, можливо, також треба бути, от, і ми говоримо про це, що ми можемо дещо вдосконалити систему таким чином, щоб якусь частину коштів ми могли витрачати, ну, знаєте, слово держзамовлення, воно якесь упосліджене, ну, можна казати на якісь проекти, де ми вже були активними продюсерами, скажімо так, цього фільму. Це зараз розглядається, ми працюємо над пропозиціями з цього приводу. Можливо, ця система в найближчий час якийсь і запрацює на майбутнє. А з іншого боку, все одно, коли ми проводимо конкурс, ми іноді оголошуємо якісь тематичні конкурси. Зрозуміло. Наприклад, там до
сторіччя створення Української Народної Республіки, чи до сторіччя бою під Крутами, чи щодо подвигу воїнів, які зараз захищають Україну на сході України. Ми зараз таким чином будемо знімати там два фільми про Донецький аеропорт. Скажіть ще нам, будь ласка, про, можливо, ми маємо перемоги певні на кінофестивалях, чи певні призові місця, чи щось, що ми гідно представили, назви фільмів, і які, в принципі, ви рекомендуєте подивитися з тих, так, не що в планах анонс, а що вже є ну, про Каті, що вас дуже вразило. Найбільшим кінофестивальним успіхом останніх років був, звичайно, фільм Мирослава Слобошпицького «Плем'я», який, ну, будемо називати речі своїми іменами, повернув Україну на кінематографічну мапу світову, тому що фільм отримав декілька призів на Каннському міжнародному фестивалі. Загалом кількість призів на міжнародних фестивалів підходить вже до півсотні. Це по всьому світу абсолютно. Фільм проданий і був в прокаті більш ніж в 40 країнах світу, в тому числі Сполучені Штати Америки. І це дійсно грандіозний прорив для українського кіно. І зараз ми очікуємо ще на декілька фільмів, на їх завершення, для того, щоб повторити, сподіваюся, цей успіх. Ну що ж, дякую, що були гостем нашої студії. Власне, анонсували і ті фільми, які будете знімати. І так обов'язково, щоб ми передивилися. Я піду на брати, так, на братів. Хто не бачив ще «Плем'я», переконала, на що вартує уваги, оскільки є велика зацікавленість і в Україні, і за кордоном. Бажаю, щоб кінематограф лише розвивався, тому що, в принципі, попит на українські фільми є. Я бачу, коли, не знаю, чи це по всій Україні, так, але, власне, в Тернополі зали зазвичай заповнені, коли перегляд чи прем'єра українського фільму. Дякую. Дякую нашим вам. Глядачам дякую за увагу. Зустрінемося наступного тижня. На все добре.